Я вітаю вас. Вечірні факти відкривають новий інформаційний тиждень на каналі ICTV. Починаємо випуск зі Сполучених Штатів, де спалахи кривавих терактів стаються вже ледь не щотижня. Буквально в ніч на Хеллоуін вихідець з Узбекистану вантажівкою давив перехожих прямо на Манхеттені. Тоді загинуло 8 людей. І ось вчора, в ході недільної меси в маленькому містечку штату Техас, колишній військовий прямо в церкві прицільно розстрілював парафіян. Убив 26 людей, 20 поранив. Нападника знешкодили, та за останніми даними він начебто вчинив самогубство і не мав права носити зброю. Всі драматичні подробиці від Анни Боль. Вони молилися про рай небесний, а потрапили у пекло земне. Під час служби до баптистської церкви техаського міста Сазерленд Спрінгс увірвався чоловік з рушницею. Протягом кількох хвилин розстрілював людей, убив 26. Серед них вагітна жінка і троє її дітей. Ще 20 поранені. Це шок! Чому цей хлопець вирішив обстріляти саме цю маленьку церкву? Чому він напав саме на цих людей? Вони просто молилися. Як це можна пояснити? Нападник намагався втекти, та його помітив перехожий Джонні. Спочатку вистрілив, а коли не влучив, переслідував машиною. Ризикуючи власним життям, гнався зі швидкістю 150 км на годину. Я просто зробив те, що мав зробити будь-хто. Почув стрілянину, побачив нападника, тож одразу спробував зупинити його. За ними поїхала поліція. Спочатку повідомили, злочинця знешкодили. Та згодом шериф уточнив, нападник застрелився сам. Убивцею виявився 26-річний ветеран американських військово-повітряних сил Девін Патрік Келлі. Служив в армії та був звільнений. Після того проповідував у баптистській церкві. Кілька років тому засуджений військовим трибуналом за напад на свою дружину і дитину. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який перебував із візитом в Японії, назвав атаку жахливим актом зла. Та підкреслив, необхідності обмежувати продаж зброї немає. Я думаю, психічне здоров'я – ось що є проблемою. Нападник, схоже, був психічно неврівноваженим. Ми маємо безліч проблем у нашій країні, пов'язаних із психічним здоров'ям, так само, як і інші країни. Але це не проблема володіння зброєю. Зарано говорити про це. Місцеві жителі запалили свічки і провели жалобну церемонію за загиблими. Висловлювали співчуття і пастору церкви. Серед убитих – його донька. Хотіла б, щоб цей нападник вижив. Тоді б спитала у нього, навіщо він це зробив. Та зрештою, може, й добре, що поліція знешкодила його. Лікарі борються за життя потерпілих внаслідок нападу. Слідчі разом з ФБР допитують свідків та проводять обшуки в помешканні нападника. Поки про його мотиви нічого не відомо. Стрілянина у церкві стала найкривавішою в історії Техасу. Анна Боль, факти ICTV. Дональд Трамп вкотре демонструє свою оригінальність. Він готовий особисто зустрітися з лідером КНДР Кім Чен Ином. За словами голови Білого Дому, слід сідати за стіл переговорів, і це треба сприймати, не треба сприймати як прояв слабкості. Заява прозвучала на тлі можливої війни між державами. Напередодні Дональд Трамп зауважив, що ера стратегічного терпіння щодо КНДР завершилася, і Сполучені Штати хочуть позбавити Північну Корею ядерної зброї, якою та шантажує увесь світ. Румуни вийшли на мітинги проти судової реформи. Обурені намірами влади обмежити повноваження прокуратури, яка веде справи щодо корупціонерів. І це лише одне із запланованих нововведень. Правляча коаліція румунського парламенту хоче пом'якшити кримінальне покарання за корупцію. Понад 10 тисяч жителів вийшли на демонстрацію в Бухаресті. Акції відбулися і в інших містах. Учасники скандували: «Не хочемо жити в країні злочинців». Взимку цього року Румунії вже прокотилися масові протести саме через корупційність влади. Тоді уряд хотів амністувати службовців, які потрапили за грати через корупцію. Та ще й не порушувати кримінальні справи, якщо сума награбованого не перевищувала 50 тисяч євро. Однак після активної позиції громадян зміни не ухвалили. Ну, а зараз ситуація в зоні АТО. Там стало спокійніше. Сьогодні в результаті бойових дій втрат серед наших військових немає. Незаконні збройні формування 5 разів порушували режим тиші. Українські бійці 3 відповідали вогнем із піхотного озброєння. На Луганському напрямку окупанти били з 82-міліметрових мінометів по оборонцях Кримського, а із озброєння БМП противник вів вогонь по околицях Луганського. На Приморському напрямку бойовики обстріляли наші позиції з великокаліберних кулеметів біля Водяного. Вони кілька місяців мовчали і, здавалося б, війна йшла на спад. Однак вчора ввечері все закрутилось за новою спіраллю. Вчора дуже здорово було. Це нарощується. І сильно нарощується.
А що воно таке і що воно буде, непонятно. Майже 250 реактивних снарядів «Град» по околицях Опатного та Авдіївки. Місцеві дивом не постраждали. Ракети просто перелітали через їхні будинки в українські опорники. Над домами пролітали «Гради», мабуть, шелестіли. Облаки підіймались чорні, там, метрів на 50 вверх. Що там? А так, в основному цілі гаубиці стріляли, видать, з градів стріляли, гаубиці стріляли, крупнокаліберні пулемети стріляли. Все почалося серед білого дня з гудіння безпілотників, які коригували вогонь по українських позиціях. Коли стрілки годинника показали 15:30, в повітрі зазвучав шелест ракет. Гатили кучно, відстань між вирвами не більше 2 метрів. Було порядка 6 нальотів вогневих, залпи були по 8-10 снарядів одночасно. Потім 10-15 хвилин перерва, потім знову. Ну, я так розумію, що, ймовірно, десь сидів коригувальник. В перехресний вогонь з бойовиками вступила російська пропаганда. Все вказує на те, до вчорашньої атаки російські найманці готувались на всіх фронтах заздалегідь. Ось перша новина сепаратистських ЗМІ про загострення на Донецькому напрямку. Склади вооружения ВСУ горят в поселке Опытное под Донецком. Звичайно ж, жодного слова істинної причини пожежі. І далі заголовки перебивали одне одного строкатістю. Українські силовики випустили 120 ракет «Града» по окраїнам Донецька. Артилерія ВСУ повредила 6 жилих домов по окраїнам Донецька. Та переплюнув всіх рупор Кремля сайт Вести.ру, прив'язавши до боїв під Донецьком загибель дітей в іншій частині міста, де обстрілів вчора не було. Просто діти на шкільному стадіоні знайшли снаряд, який не розірвався, і кинули в нього цеглиною. Один із дітей від отриманого осколочного ранення голови скінчався в лікарні. Двоє інших дітей з мінно-взривними травмами ног зараз знаходяться в Республіканському травматологічному центрі. Інсценування вчорашніх подій розкривають самі жителі Донецька та користувачі соцмереж. Під вогонь у відповідь українських армійців бойовики самі вдарили по Донецьку з мінометів. За лічені хвилини на місці обстрілів багатоповерхівок було вже російське телебачення. Прилетів снаряд на 4-й етаж. Вот. Прилетів снаряд в ту спальню, в бокову стінку. Ну і от осколками, от видите, осколки прошивало. Это от осколок зашел. Але в цьому обстрілі є один важливий показник. Ставлю двойку пропагандонам із РФ і соучасникам показательного розстрілу жилсектора. От виліту до падіння снаряда було 3 секунди. Значить, стріляли не ВСУ. Плюс, в Донецьку навіть діти розуміють, хто і откуда стріляв, якщо слышно виліт і падіння. Володимир Михайлов, Артур Турович, Миколай Назаров. Факти. ICTV. Поки військові захищають нашу батьківщину на Сході, тисячі юнаків ухиляються від свого обов'язку служби в армії. Лише на Львівщині військовий комісаріат констатував ухилення від призову на військову службу 15 тисяч осіб. Сьогодні обласні військові чиновники прокоментували події в місцевому провулку Крива Липа, де розташовано багато розважальних закладів. Жодної облави, як вони кажуть, військові комісари не влаштовували. Комісарів у Криву Липу покликали патрульні поліцейські, які, за їхніми даними, проводили саме операцію «Мігрант» і шукали підозрілих осіб, тож перевіряли документи і знайшли серед молоді тих, хто ухиляється від армії. За словами очільника Львівського обласного комісаріату, все було законно. Провулок не перекривали, у нічний клуб не вривалися, а документи перевіряла поліція. Нагадаю, о 10-й вечора п'ятниці в одному з центральних провулків Львова комісари влаштували полювання на призовників. Як стверджують очевидці, зо 20 військових та кілька правоохоронців заблокували провулок і почали перевірку документів у молодих людей, які саме там відпочивали. Серед них виявили 12 хлопців, які ухилялись від служби в армії. Громадянам виписалась повістка і сказали, йди, будь ласка, пий далі до ранку. Але в понеділок на 9 ранку, будь ласка, з'явився військовий комісаріат. Нікого нікуди не затримували. Ніяких військових в бронежилетах, в касках. Уже на завтра «Факти» готують великий матеріал про загальну ситуацію з призовниками по всій країні. Державна прикордонна служба спростовує звинувачення детективів НАБУ у переплаті в ході закупівель броньованих машин «Тритон». «Тритон», нагадаю, дозволяє моніторити ділянку фронту довжиною в 8 кілометрів. Його головна перевага – мобільність і безпека людей. Та найголовніше – «Тритон» зроблено в Україні з вітчизняним комплексом наземної розвідки «Джеб». Сьогодні прикордонники показали машину журналістам, розповідає Тарас Корнієк. Телескопическая мачта поднимается до 4 метров в высоту. То есть управляется все с планшета.
Это лучше, чем с биноклем и пешком. Старший оператор-боровик демонструє роботу вітчизняного комплексу наземної розвідки «Джеп», якою оснащено бойову броньовану машину-амфібію «Тритон». Сама система складається з приборів спостереження денного і нічного бачення, лазерного далекоміру, приладів радіотехнічного моніторингу і визначення координат цілей. Прикордонники зізнаються, отримавши з початку року на озброєння 4 БТР «Тритон», значно посилили пильність за ділянкою кордону з Росією на Харківщині. За цей час виявили 11 порушників. Створення такої інтелектуальної охорони державного кордону нам дає можливість зменшувати кількість персоналу на підрозділах охорони кордону. Інформація, що надходить від мобільної системи «Тритон», відображається на моніторах у центрах прикордонників. Це демонстрація техніки, тож тривога навчальна. Однак вартові рубежів переконують, так все відбувається насправді. Бачите на цій плазмі, де відображується інформація з «Тритона», який знаходився під вежею. Ось спостерігаємо рух порушника. Інша картинка, бачите, так само рухається, бачимо, висувається. Група реагування зупиняється і здійснюється затримання порушника. Та кілька днів тому саме навколо закупівель «Тритонів» розгорівся скандал. Детективи НАБУ закидають Держприкордонслужбі переплату за ці комплекси. Нібито ті заплатили виробнику «Кузня» на Рибальському майже 15 мільйонів гривень за одну машину. Хоча вартість одного модуля мала складати 4,7 мільйона гривень. Натомість у Держприкордонслужбі сьогодні пояснили, 15 мільйонів – це вартість всього комплексу, а не лише однієї його деталі. Згідно постанови Кабінету міністрів, в програмі було визначено 4,7 мільйона гривень. Набовий модуль. Коли ми провели моніторинг, то ми цей модуль купили, слухайте ціну, за 3 мільйона і 4 тисячі гривень. Бойові модулі, які фігурують в, опять же, в інформаційному полі, нами ніколи державної прикордонної служби не поставляли. Нами поставлялись комплекси «Тритон», які включають в себе і бойові модулі, і система передачі інформації і зв'язку, і система розвідки. З огляду на ефективність системи та нижчу вартість порівняно з іноземними аналогами, додатково прикордонники замовили ще 60 тритонів. Частина з них поїде до зони бойових дій. Окрім системи наземної розвідки, «Тритон» оснащений крупнокаліберним кулеметом, що дозволяє його використовувати в зоні бойових дій. Та найголовніше, екіпаж надійно захищений, адже броня може зупинити кулю калібру 12,7. Тарас Корнієнко та Владислав Костюков. Факти. ICTV. Народні депутати в останній місяць осені працюватимуть плідно. Принаймні, так планують. На Погоджувальній раді домовилися, що завтра насамперед візьмуться за розгляд одразу двох виборчих кодексів. Спікер нагадав обранців, це їхня спільна обіцянка – змінити правила до наступних перегонів. Також у вівторок парламентарі хочуть проголосувати і кілька бюджетних законопроєктів, а в середу – почати розгляд закону про житлово-комунальні послуги. Серед пріоритетів – приватизація державного майна. Опозиція ж вимагає і негайного розгляду законопроєкту про антикорупційний суд. Натомість представник президента Ірина Луценко повідомила позицію глави держави. Той пропонує створити робочу групу для розробки цього важливого документа. Якщо ж депутати цього не зроблять за два тижні, то Петро Порошенко внесе свій варіант закону. А в Народному фронті наполягають, насамперед слід ухвалити закон про реінтеграцію Донбасу. Ми не дамо затягти процес. Закон повинен бути ухвалений в цілому якнайшвидше. Росію буде визнано агресором. За все, що відбувається на Донбасі, має нести відповідальність Росії, а не Україні і її військо. Народний фронт також наполягає на запровадженні візового режиму з Росією. Це важлива політична передумова продовження і розширення західних санкцій проти Росії. Парламент готується дати старт великій приватизації. Що отримаємо і що втратимо? Про це сьогодні в програмі «Свобода слова» на каналі ICTV рівно о 22:25. Харківські слідчі оголосили підозру другому учаснику смертельної аварії, в якій загинуло 6 людей, водію Volkswagen Touareg Геннадію Дронову. Це сталося сьогодні в другій половині дня у приватній лікарні, де нині перебуває чоловік. Геннадія Дронова підозрюють у порушенні правил дорожнього руху, які призвели до смерті кількох людей. Сам він з підозрою не погоджується, поки не знає, на коли призначено визначення міри запобіжного заходу. Нагадаю, страшна аварія сталася у Харкові 18 жовтня. Lexus, за кермом якого була 20-річна Олена Зайцева, на величезній швидкості вискочив на червоне світло, зачепив туарег, що виїхав на жовте і врізався у натовп людей. Шестеро з них загинули, п'ятеро – важко травмовані. Експертиза показала, що студентка із багатої сім'ї була під впливом опіанців, які можуть міститися у наркотиках. Підозрювана перебуває під арештом у СІЗО і всю провину за трагедію покладає на водія туарега.
вкрай небезпечними та аварійними виявилися українські дороги за минулі вихідні. Причини відомі – необачність, бравада, перевищення швидкості, алкоголь. Перелік трагедії почався у п'ятницю ввечері. На трасі Львів-Тернопіль загинуло двоє підлітків. Ще четверо постраждали, водій не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. В суботу в столиці біля станції метро Героїв Дніпра маршрутка на смерть збила двох людей – колишнього помічника ректора Національної академії СБУ Валерія Корнієнка та його дружину. Подружня пара якраз виходила з тролейбуса. Того ж дня поблизу Рівного п'яний водій на зебрі вбив двох жінок. Вони переходили дорогу на зелений сигнал світлофора і через шалену швидкість і взалиті горілкою очі водій БМВ не зміг та особливо й не намагався гальмувати. Напередодні на Київщині загинув літній мотоцикліст. Він врізався у припарковану машину. І вже сьогодні в столиці на проспекті Соборності Range Rover на смерть збив пішохода, який перебігав через дорогу замість того, щоб спуститися в підземний перехід. Правоохоронці вже втомилися закликати водіїв їздити обачно, не ганяти, дотримуватися правил та дистанції. Та, вочевидь, заклики мало хто чує. Небезпечні, старі, розвалені і часто з неадекватними водіями – це портрет українських маршруток. Вони збивають людей, часто провокують аварії, горять, розвалюються на ходу і їздять з відчиненими дверима. До водіїв маршруток теж багато запитань, бо правил дорожнього руху вони принципово не дотримуються. Однак за відсутності альтернативи і здорової конкуренції пасажирам нікуди діватися і вони мусять їздити. Дмитро Полонський проінспектував приміські маршрути. Ранок у містечку Лютіж під Києвом. Близько 8-ї години набиту людьми маршрутку починає розкручувати на слизькій дорозі та відкидає на зустрічну смугу. У цей час у бік на повному ходу влітає інший автобус. У наслідок аварії постраждали 5 людей. Щомісяця у Києві та області стається більше 10 аварій за участі маршруток. Факти вирішили перевірити технічний стан приміських автобусів та разом з Укртрансбезпекою пішли на одну з автостанцій. У першому ж автобусі одразу знайшли кілька грубих порушень. Це візуальна ржавчина, так, по всьому периметру автобуса. Це порушує загальну конструкцію, скріпленість транспортного засобу, що впливає на безпеку руху безпосередньо. Вітрове скло. Ми бачимо, що воно все в тріщинах, воно заважає та іскажає видимість під час руху. Чому ж із такими порушеннями виїжджає на рейс, водій пояснювати відмовився. Коли останній раз ви перевіряли технічний стан автобуса? Пане водій. А от водій Микола виявився більш привітним. Він возить пасажирів по Київській області за маршрутом «Київ-Димер». Говорить, автобус за 2 тижні вирушає на капітальний ремонт. Однак, коли проводили попередній, не пам'ятає. Так, а коли останній раз ремонт проводили, скажіть? Капітальний ремонт. Я не в курсі діла. Я подмінив. Маршрутка відлічна, ребята. Це вона трошки з виду, а так маршрутка все 100%. Автобуси, до яких влітку неможливо зайти, а взимку вікна замерзають – це вже як атрибут українських міст. Однак іншої альтернативи поки не існує. Не подобається, звичайно, не подобається. Ви бачите, що тут все тут таке старе вже. Да. Але їздимо, тому що треба їздити. Ну, хотілося б нового, звісно, де ж його взяти, як його не дають нового. Автобус на собачу будку похожий. Перевіряти технічний стан автобусів має державна Укртрансбезпека. Якщо її працівники знаходять будь-які серйозні несправності, вони просто складають акт на водія та відпускають автобус. На підставі документа викликають власника транспортного підприємства, який або ж погоджується із зауваженнями та ремонтує автобус, або ж оскаржує претензії у суді. Весь цей час маршрутка продовжує возити пасажирів. От ми виявимо, да, що відпадає колеса, і заборонити законно не буде права ні в нас, ні в Національної поліції. Це буде на плечах відповідальність тільки водія і керівника підприємства. Нині більшість приміських маршруток потребують негайного ремонту. А їхні власники хоч і підняли ціни кілька місяців тому і готуються це повторити, ремонтувати автобуси не поспішають. Владельцы маршрутов, как правило, экономят на всем, на чем можно. А с другой стороны, государственные органы, которые заказывают перевозки, они не ставят высокие требования к перевозчикам. Аби убезпечити себе, варто упевнитися у адекватності водія. А також хоча б візуально оглянути автобус, у який сідаєте. Бо держава поки не може захистити пасажирів. Дмитро Полонський та Юрій Іщенко. Факти ICTV.
дарує останні дні без ожеледів водіям. Золота осінь, вона затримується. Цей тиждень потішить гарною погодою. По всій країні буде сухо, періодично визиратиме сонце. В день найближчі 7 днів температура підніматиметься до 10 градусів. На півдні обіцяють навіть усі 15. Вночі зима вже даватиме про себе знати, але заморозків теж поки не буде. 1-4 градуси вище нуля. Найпрохолодніше буде на заході і сході України. Однак з утепленням своїх осель зволікати не потрібно, бо погода може різко змінитися. Наталя Жуковська з простими порадами. Коли дуже холодно, доводиться прямо знизу класти шубу, щоб не утворювався конденсат і не було тут скрізь криги. Аби волога не пішла по будинку, а стіни не з'їдала пліснява, старий дідівський метод Ганна використовує щоразу з настанням морозів. Утеплити фундамент та замінити вхідні двері у найближчих планах родини. Кажуть, вже чимало зробили заради комфорту у помешканні. Замінили старі вікна на металопластикові, утеплили фасад, замінили батареї. Аби створити ефект термосу мінеральною ватою, встелили ігорище. Ефект уже є. Зимовий холодний місяць ми витрачали 800 кубів газу, щоб нормально опалити будинок, то зараз, це враховуючи, звичайно, що ми намагаємося економити, десь 250 кубів нам треба. А так, щоб взагалі було тепло, може 400 кубів, тобто все одно два рази менше. На всі роботи витратили понад 40 тисяч гривень. Після утеплення витрачені гроші окупляться за 4-5 років, а з підвищенням тарифів набагато раніше. Ви навіть не уявляєте, скільки грошей могли б зекономити, подумавши завчасно про прихід зими. Експерти порахували, що лише через неутеплені стіни щороку вилітає щонайменше 3 тисячі гривень. Понад 1,5 видувається через неправильну вентиляцію. Стільки ж через вікна. Майже 1000 тікає у двері. Загалом у звичайній квартирі щорічно можна було б зекономити понад 10 тисяч гривень. Ми бачимо втрати з вікон балконів та кімнат. Озброєна тепловізором, Вікторія проводить енергоаудит столичної багатоповерхівки. Проблеми помічає одразу. Утеплення фасаду неправильне. Каже, стіну у будинку слід закривати одразу всім сусідам. Інакше втрати тепла продовжаться, з'явиться грибок і найстрашніше – через різницю температур трісне стіна. Утеплювати поквартирно не є правильним. Варто утеплювати весь будинок зразу. Тоді буде максимальний ефект економії. Насправді ж правильне зовнішнє утеплення усього будинку збереже майже половину тепла. Допоможуть зекономити і прості правила. Наприклад, батареї не повинні щільно прилягати до стіни. Їх треба відсунути, а за ними обклеїти спеціальну плівку, що відбиває тепло. Кріпиться воно за батарею і це також дає пару градусів тепла. 1-2 точно. А ще не затуляти батареї шторами чи меблями, щоб не заважати повітрю циркулювати. Особливу увагу фахівці радять приділити підлозі. Такі прості заходи, як дерев'яна підлога, товстий килим, також дають збереження тепла 1-2 градуса в кімнаті. Тут ми бачимо линолеум. Звичайно, було б краще, аби тут була дерев'яна підлога, було б тепліше, комфортніше. Провітрювати оселю також варто правильно. Не залишати шпарину на ніч, а повністю відчинити вікно на 3-4 хвилини. Повітря в кімнаті цілком зміниться, а всі поверхні залишаться теплими. А ще задля економії тепла на батареї слід встановити регулювальні крани. Це дозволить самим керувати температурою у помешканні і збереже копійку. Наталія Жуковська, Христина Вангеляускай та Микола Зоценко та Денис Сінегін. Факти ICTV. В Одесі викрили 9-річного хлопчика. Андрій Єфимов в неділю в день вийшов погуляти на дитячий майданчик біля свого будинку у спальному районі Одеси. І вже за годину припинив відповідати на дзвінки батьків на мобільний телефон. А згодом телефон вимкнули, кілька годин батьки перевіряли. Може, хлопчик вирішив поїхати до дідуся з бабусею. А потім звернулися до правоохоронців і через соцмережі до волонтерів. Понад 200 людей з фотографіями Андрія шукали його всю ніч, перевіряючи кожний двір. Згодом поліції вдалося відстежити мобільний телефон хлопця, а потім і затримати жінку при спробі його продати. Телефон, тобто. Як з'ясувалося, жінка підійшла до хлопця і сказала, що знайома батьків, і забрала дитину з собою. Правоохоронці заявляють, що зараз хлопець живий і здоровий. А щодо жінки, розпочато кримінальне провадження за статтею викрадення неповнолітнього. Встановлено, де він ночував, де він знаходився протягом ночі. Її затримали разом з дитиною під час спроби реалізації мобільного телефону, що був при хлопцю.
А в Харкові із зали суду випустили Сергія Юдаєва, одного з організаторів захоплення обладміністрації та погрому редакції телекомпанії АТН під час так званої «Руської весни» 2014-го. Київський районний суд Харкова визнав антимайданівця винним у масових заворушеннях та хуліганстві. Призначив йому 8 років тюрми, однак застосував закон Савченко, який діяв на момент перебування обвинуваченого в СІЗО, і президентську амністію. До того ж, Юдаєв зобов'язаний виплатити компенсацію збитків обладміністрації і телекомпанії. Сам Юдаєв винним себе так і не визнав. Ще троє його поплічників отримали 5 років умовно. Нагадаю, Сергія Юдаєва затримали у квітні 2014-го разом іще 64 сепаратистами під час звільнення обладміністрації її штурмової групи спецпризначенців. Той був активним учасником проросійських шабашів і під час перебування в СІЗО попросив у Путіна російське громадянство. Подробиці нічної трагедії в Дніпрі. Злочинців, які підірвали гранатою 5 поліцейських, досі не знайшли. В студії надзвичайних новин уже на вас чекає Олексій Стеценко. Я вітаю вас, Олексію, чекаємо від вас нових деталей. Олено, добрий вечір. На жаль, розслаблятися всім нам не варто. Жорстокі бандити справді все ще на волі. Вони можуть бути будь-де, переховуватися десь серед нас. І найстрашніше – знову піти на справу. Яким страхіттям може закінчитися квартирна крадіжка у звичайному будинку, на якій волосині були від вірної смерті мешканці? Все у нашому репортажі. Крім того, про криваву бандитську перестрілку в центрі Хмельницького і про те, як по барах і нічних клубах чоловіки ловлять військові комісари. Все, що хвилює кожного, вже за мить. Олено. Я вам дякую. Отже, зараз дивіться надзвичайні новини, повний і остаточний інформаційний підсумок дня від фактів о 21:09 з Оксаною Гуцайт. На все добре.